Новий марсохід показали в НАСА. Поки це лише комп'ютерна модель, втім, основа апарату вже створена. Ось так її фарбують в гаражах космічного агентства. Новий апарат поки називають «Марс-2020», адже на планету він полетить у 2020 році. Це буде вже п'ятий ровер на поверхні червоної планети. На відміну від попередніх, цей марсохід буде не шукати ознаки життя, а аналізувати можливості його виникнення. Апарат буде устаткований буром, спектрографами, ультрафіолетовим лазером, а також камерами та радарами для пошуку води на великих глибинах. Крім того, вчені врахують технічні недоліки попередніх апаратів. Зокрема, новий марсохід буде їздити на більш міцних колесах, адже дороги на планеті не кращі за «Укравтодорівські». Американські вчені зафіксували дивну поведінку бджіл під час сонячного затемнення. Це явище, здається, викликає у комах панічний страх. Коли місяць тільки починає закривати сонце, бджоли не реагують. Але у ту мить, коли настає повне затемнення, комахи різко завмирають. Це не схоже на їхню вечірню поведінку. Під час щоденних сутінок активність бджіл падає поступово. Так само вони поводяться і під час вимкнення штучного світла. А під час затемнення – різко. Відкриття вчених допоможе з'ясувати, як впливає на бджіл так зване світлове забруднення. І, можливо, врятує цих корисних комах від вимирання, яке нині фіксують по всьому світу. Ракета «Союз» не долетіла до космосу. На фінальному етапі в неї відімкнувся двигун другого ступеня. Аварія сталася через 10 хвилин після запуску з Байконуру. Ракета несла до МКС корабель з двома людьми – космонавтом Олексієм Овчиніним та астронавтом НАСА Ніком Хейгом. Обидва вижили. Після відмови двигуна космічний корабель по балістичній траєкторії приземлився в Казахстані. А втім, місія лишилася невиконаною. Крім наукових дослідів, пасажири «Союзу» мали з'ясувати, як на російському модулі МКС нещодавно виникла дірка. Для цього Овчинін планував вийти у відкритий космос. Прикро, що без подарунків із Землі лишилися і нинішні мешканці орбітальної станції.